цього дня. Ви знаєте, я сьогодні зранку прокинулася з такою думкою, що багато з тих студентів, хто з ним вчився, їх вже немає в цьому університеті, вони вже закінчили університет, пішли своєю стежкою. Багато хто з ним вже одружився, у багатьох вже є свої діти. І ви зайшли як наступне покоління в Прикарпатський університет. Напевно, з тими, хто з ним вчився, якось трошки було легше, тому що вони його всі знали. І вони знали, який він був живий, надзвичайно веселий, в нього було надзвичайно багато друзів. Що хотілося би сказати вам? Я вам хочу побажати любити Україну так, як ви, ну, до іскону. Тому що не буде України, не буде нічого. Любити своїх батьків. Тому що це сама основна підтримка взагалі в вашому житті, яка може бути. Не буде батьків, не буде нічого. Любити те дороге і рідне серцю, за яке можна віддати своє життя, не думаючи ні про що. Люблю вас, поважаю вас. І дотримуйтеся того дороговказу, за який пішли вони. Тому що Україна – це, ну, це понад усе. Слава Україні! Героям слава!